Нова хвиля коронавірусу прийде вже в лютому. Про це повідомив секретар Ради Національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Він закликав українців вакцинуватися, аби простіше пережити черговий сплеск інфекції. Велика кількість захворілих очікується 15 20 лютого. На цей раз прийде і новий штам коронавірусу Омікрон. Зазначимо, за словами секретаря Ради національної безпеки і оборони, в Україні були періоди, коли в день щеплення робили до 280 тисяч людей. Проте цього замало. Потрібно виходити на 300-400 тисяч. Крім цього, розглядають варіанти введення бустерної дози.